Україна активно використовує секретну зброю Другої світової війни. Йдеться про технології, які експерти порівнюють із винаходом атомної бомби. Мовляв, з'явись вона у німців у середині 40-х, і ще не ясно, як усе б закінчилося. Однак у ЗСУ ця технологія, на щастя, є, а от у росіян відсутня. Йдеться про спеціальні детонатори до боєприпасів, які тепер спрацьовують дистанційно. При цьому їх можна встановлювати практично на будь-які снаряди, бомби та міни. Основний момент – це змірення розстояння до, відповідно, об'єкта і дистанційний підрив, який дозволяє увеличити площадь пораження. За счет осколків накривається большая площадь, что приводит, соответственно, к поражению как легкобронированной техники, так и, в первую очередь, личного состава. Враховуючи, що дані пристрої застосовують в основному проти техніки та військових, звідси і перелік боєприпасів, куди наші фахівці встановлюють подібні підривники. Річ йде про противотанкових, противопіхотних мінах, на які встановлюються подобні детонатори. И причем уже есть практика их применения. Это идет речь о детонаторах Джонни, которые имеют специальный магнитометр и акселерометр. Говорячи простіше, це датчик, що реагує на вібрацію, та спеціальний пристрій, який уловлює великий шматок металу, такий як машина чи військова техніка. Підрив відбувається як у разі спроби пересунути міну, так і у разі проїхати поряд або над нею. При цьому подібні подарунки наші військові навчилися закидати на десятки кілометрів за лінію фронту, тим самим практично перерізаючи логістичні маршрути росіян. На даний момент використовується активна тактика дистанційного мінування місцевості в глибину до 30 кілометрів. Раніше система роботи на міну должно оказаться механическое воздействие, давление. Срабатывал взрыватель на момент непосредственного механического контакта. На данный же момент, то есть срабатывает взрывное устройство дистанционно, что позволяет увеличить площадь поражения, и Б это сводит до нуля возможности разминирования местности противника. Крім того, детонатори дозволяють у рази ефективніше боротися з російськими дронами. Адже ворожі БПЛА, які коригують вогонь, сьогодні присутні практично при кожному обстрілі нашої території. Если эта информация отвечает действительности, то на данный момент мы можем говорить, что подобная технология позволит силам обороны Украины нейтрализовать, соответственно, активности российской стороны в использовании разведывательных беспилотников. Речь идет о «Зара», которые действуют с высоты потолка 5 километров, либо же те же самых «Ланцетов». Важливо відмітити і вартість цього винаходу. Зібрати його із мікроконтролера, підсилювача напруги та пари транзисторів можна приблизно за $20, що дозволяє без жодної лінії виробництва вже сьогодні наштампувати їх тисячами для потреб ЗСУ. В свою чергу, російські воєнкори зазначають, що система закупівель в армії РФ не дозволяє інтегрувати такі, здавалося б, дешеві та практичні нововведення. Із $20 за штуку і поживитись ніде. Та й паперову тяганину і сотні перевірок Україні застарілого ГОСТу ніхто не скасовував.